Доброго дня. Ми з України, але в Данії. Тут розпочинається чемпіонат світу для самих слухняних собак, які працюють за програмою Obedience. Зараз змагання будуть проходити у датському місті Орхус. Дуже чудовому місці. Це кінна база велика, дуже великі тренувальні поля для всіх, дуже гарна можливість підготувати себе і собаку. Дуже зробили велику чудову підготовку організатори. Бачите, зараз це тренувальні поля, де команди різних держав можуть підготуватися. До виступу завтра починається офіційно чемпіонат світу і будуть виконані вправи на витримку в положенні, сидячи, потім лежачи, потім з підкликанням до хендлера. Всі 115, здається, учасників з усього світу виконують цю вправу, а вже в п'ятницю та суботу почнуться індивідуальні вправи. І тоді буде вже фінал.